Усім привіт! З вами Доступний UA. Мене звати Оля. І сьогодні ми з вами прогуляємося по сонячній Одесі. Зараз ми знаходимося на головній вулиці міста – Дерибасівській. Названа на честь засновника міста, іспанського дворянина Хосе де Рибаса. Бруківка, по якій ми йдемо, зроблена з лави вулкана Везувія. Родина де Рибаса також подарувала місту сад, відомий як міський сад. Сьогодні тут є фонтан, що співає, а також безліч пам'ятників, які вже стали символами Одеси. Серед них 12-й стілець з книжки «12 стільців» Ільфа і Петрова. А за сувенірами можна зазирнути до пасажу. Тут дуже гарний барельєф, і кожен турист, який приїжджає в Одесу, обов'язково сюди завітає. Ну, і яке ж місто без оперного театру? Потьомкінські сходи – це був подарунок князя Воронцова своїй дружині. А чим ви востаннє балували своїх коханих? Сходи нараховують 192 сходинки. Звідси відкривається панорама гавані, Одеського порту та моря. Одеса – портове місто. Жодний порт неможливо уявити без торгівлі. Привоз – це місце, де особливо відчувається місцевий колорит. Тут обов'язково треба поторгуватися. Поніжитися на теплому пісочку можна на пляжі Аркадія. Вночі Аркадія перетворюється на справжню вечірку. Тут на кожному кроці – бари, кафе, музика і величезна кількість атракціонів. Обирайте на свій смак або спробуйте все відразу. Для культурного відпочинку Одеса приберегла для вас свої палаци. Серед усіх мені найбільше подобається Воронцовський палац. Поряд розмістилася колонада. Звідси відкривається чудовий вид на море. Найвідоміший пам'ятник Одеси – пам'ятник герцогу де Рішельє. Або як його називають одесити – пам'ятник дюку. Перший одеський градоначальник доводиться нащадком кардинала Рішельє з мушкетерів. Саме цей француз перетворив наше місто на великий торгівельний порт. А відпочити від туристичної Одеси можна у парку Перемоги. Тут тихо і затишно, а ще цей парк доступний для нас всіх. Але головне в Одесі – це море. Тут слова зайві, бо немає нічого кращого, ніж це.